партнер трансляції – компанія «Вест-Автохаб». Духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звуть Марія Вавренюк. Вітаю вас. Нині говоримо про Різдво Богородиці та місію Діви Марії. Працюємо у прямому ефірі, тому до нашої розмови можете долучатися і ви. Свої запитання можна поставити, зателефонувавши за номером 063 12 12 012. А разом зі мною сьогодні священник Андрій Родченков. Вітаю вас, слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. І зі святом вас сьогоднішнім. Навзаєм вітаю і всіх наших глядачів, вітаю святом Різдвом Пресвятої Богородиці. Отже, у Біблії йдеться, що Діва Марія зробила такий перший крок до вічного спасіння усіх людей, народивши Ісуса Христа. От, власне, про яке спасіння на той час йшлося, що описує Біблія? Ми святкуємо Різдво Діви Марії. Це велике свято, велика подія, а кожне свято призначене для того, щоб ми зосередили свою увагу. В даному випадку увагу на постаті Діви Марії, на кожні свята вони спрямовують нас зосередити увагу те, що дуже важливо для нашого спасіння. От такі найважливіші події церковної історії, євангельської історії, особистості, вони були церквою визнані як свята, і щоб ми особливу увагу звернули. Ми не просто згадку про Різдво, про те, що Діва Марія народилась від Якимої Анни, але ми молитовно переживаємо це дійство. Ніби ми присутні, ось, наповнюємося цією подією, переймаємося нею. І це дуже важливо в церковній практиці. Різдво церква святкує тільки трьох осіб – Ісуса Христа, Богородиці та Іоанна Хрестителя. Всіх решта святих вшановує в день їхнього покоєння, переселення на небо. От, це говорить нам про величезне значення цих особистостей – Спасителя, Богородиці, Іоанна Хрестителя. Це свято, коли Іоаким і Анна народили маленьку дівчинку. Це були її батьки, церква називає їх Бога-отцями. Вони довгий час були безплідними. Це вважалось в єврейському народі прокляттям, карою Божою. І вони страждали від цього. З них насміхалися, вони терпіли, вони не сперечались у відповідь. Вони здобули через це величезне смирення. Все одно зберігали довіру до Бога в цьому питанні і молилися про це. І ангел сповістив, що в них народиться дівчинка. Але ця дівчинка – це непересічна особа, і радість про її народження виходить далеко за межі цієї родини, а якогось народу або історичного періоду. Різдво твоє, Богородице Діво, радістю наповнило всю Вселенну. Радість сповістило всій Вселенні, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш. І ми шануємо Діву Марію тому, що вона стала матір'ю Божою, що через неї зміг народитися Спаситель. Але щоб він зміг народитися, потрібна була свята Діва, свята над святими, найсвятіша людина з усіх, які жили на землі, повинна була народитися. Чому Бог, я вас, вибачте, перебив, обрав саме Марію? Тому, що вона така свята. Тому що, щоб народився Ісус Христос, Божий Син, Бог і людина, потрібна була свята мати. Причому ми знаємо, що його зачаття відбулось непорочно від Духа Святого. Не від стосунків чоловіка і жінки, а від Духа Святого. І Святої Діви. Ось. Тому саме її тому обрав, що Святий Дух може зійти на чисту душу. От, з'єднатися з нею, і народиться Слово Боже, народиться Божий Син, друга особа Пресвятої Тройці. Тому обрав, але такою святою вона стала завдяки, звісно, що святість – це подарунок
Бога, але і з її боку був величезний подвиг. От величезна праця з самого дитинства, велика любов до Бога. А що таке любов? Це жертва, це служіння Богові, самовіддане, в якому вона зростала, в якому вона розвивалась. З самого маличку, коли вона була 3 роки віддана в храм, вона вже себе присвячувала Богу, служила Богові, молилася, плекала християнські чесноти. Ось тому вона з такою стала, і Бог, знаючи це наперед, обрав її, і за ту велику святість церква вшановує її навіть вище ангелів, вище херовимів і серафимів, що вона свята над святими. Найсвятіша людина – Ісус Христос – це Бог і людина. А от серед людей, звичайних людей, Діва Марія – найсвятіша серед наших святих. Давайте ще трішки поговоримо про дитинство Діви Марії. Чи описує це якось Біблія? Знаємо, що народилася вона в Єрусалимі, але наскільки відомо точного місця знаходження, де це відбулося, ну, невідомо нам. От, власне. Так, невідомо. Невідомо точно місце знаходження, невідома дата, але ми святкуємо саму подію. Це для нас величезна подія, і церква визнала це свято, це дуже значима для нас подія – прихід у світ Діви Марії. Це відповідь людства на прихід Спасителя, на те, що Бог захотів помиритися з нами. От, тому дитинство, про дитинство ми знаємо з передання церкви, святого передання, про те, що Йоаким і Анна дали обіцянку в 3 роки віддати її в храм, щоб вона виховувалась при храмі. І вони цю обіцянку дотримались. Хоч це було теж непросто, ми називаємо цю подію введення в храм Пресвятої Богородиці. Це також 12-те свято, одне з 12 найбільших свят. І вона жила при храмі, виховувалась там до 12 років, до повночасного. І відтак потім була заручена з Йосипом, заручником, той, який беріг її дівство. Ось. І, відповідно, дитинство пройшло і при храмі, в молитві, в постах, вона вчилась рукоділлю, вивчала святе письмо, вчилася молитися, от, вже була практично храмом Божим і в повноті стала ним, коли народила Божого Сина. Тобто у 12 років Марія дає сама таку обітницю вічного дівоцтва. Так. І це було не характерно для тогочасного юдейського народу. От, давали, там були чоловіки-назореї, які тимчасово давали обіцянки певні стримання. А фактично Діва Марія є засновницею чернецтва, монашества і, власне, першою виконавицею цього. Першою виконавицею, тому що вона, як стверджує церква і вчить, і ми розуміємо з писання, і до Різдва, і в Різдві, і після Різдва залишається дівою. І тут навіть пояснюють святі отці питання не тільки в її цноті, а в чистоті її душі, повній чистоті душі. Ось. І тому навіть 3 зірки, які зображаються на іконі Богородиці, на її плащі, на її мафорії, на плечах і на голові, 3 зірки на 2 плечах і голові, вони говорять про те, що вона діва і до Різдва, і в Різдві, і після Різдва. Ось тому вона покровителька теж чернецтва. От ченці і черниці вважають її покровителькою, засновницею такого способу життя. Це не простий спосіб життя. Це винятковий, він не для всіх. Як сказав Господь, що такий шлях безшлюбності можуть не всі вмістити і понести. От сказав Господь апостолам. Але є особливі люди, які на це придатні, вони цей шлях вибирають. Це дуже похвально, це така висока ступінь дотримання євангельських заповідей. Але це виняткові люди, це не для широкого загалу. От. А людину Бог створив як сім'ю – Адама і Єву, і сказав – плодіться і розмножуйтесь. А це шлях для людей особливих, вибраних, які по-особливому себе стараються присвятити Богові. Але все ж таки у Марії був чоловік – Йосип. Так, це був обручник. Що взагалі відомо про цього старця, крім того, що він, власне, поважного віку вже був? Він був поважного віку, він був столяр, він був, скажімо, названим батьком Ісуса Христа. Він його виховував. Він супроводжував Марію і Ісуса Христа в Єгипет, коли
вони втікали після народження Ісуса Христа, коли цар Ірод сказав вбити всіх младенців. Тобто, шукаючи Ісуса Христа, бажаючи його вбити, він дав такий наказ, а вони втікали в Єгипет, незнайому країну. Потім прийшли, оселились в Назареті, в Капернаумі. Спочатку в Назареті, потім в Капернаумі жив Ісус Христос. Ось. Тому Йосип – це обручник Марії. Ось. І ми знаємо, що коли ангел прийшов, це ми називаємо подію Благовіщення, звістити про народження Божого Сина, про його зачаття від Діви Марії, то вона сказала, як це станеться, я мужа не знаю. Тобто вона була заручена, але для того з Йосипом, щоб він беріг її дівство. Що він, був він для неї так, як названий батько. Він був старший чоловік, і він ось її, тому що оскільки вона прийняла таку обітницю, то він її прийняв, ось він був дівець, і він її прийняв до своєї родини, от, і відповідно ось так було. Отже, Андрію, як нам, звичайним людям, які прив'язуються до матеріального, не зовсім подекуди вірять в чуда, зрозуміти цей факт непорочного зачаття? Як от це усвідомити? Це таємниця. Ми не можемо в повноті це зрозуміти, але ми приймаємо на віру, і є факти в Біблії. Ми віримо, що Боже Слово – це Слово самого Бога, яке написано через людей, але для людей. Через нього Бог промовляє. І ми, як християни, якщо ми довіряємо Богові, якщо ми віримо Його словам, то ми приймаємо це як абсолютну істину. І ще за 800 років пророк Ісая сказав слова до народження Ісуса Христа, що ось діва в утробі зачне народити сина, дадуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ось. І відповідно про дівство Діви Марії це було передбачено, і про неї. А взагалі перший раз згадується ще в раю після гріхопадіння перших людей. Бог сказав, коли він говорив із Адамом, із Євою, із Змієм, який їх спокусив, з дияволом, він сказав Змієві, що я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і насліддя жінки зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. От. Це було перше пророцтво про Ісуса Христа, який прийде Спаситель, і в той час про Діву Марію. Тобто ми завжди, от є така наука маріологія, але вона невід'ємно зв'язана з христологією. Тобто вона з постаттю Ісуса Христа, Діва Марія, невід'ємно пов'язана. І взагалі самий на Вселенських соборах був прийнятий термін «Богородиця» в зв'язку з христологічними суперечками, коли розглядали, виясняли правильне вчення про особу Ісуса Христа. Ось тому от Богородиця невід'ємно пов'язана із Спасителем. А зачала вона від Духа Святого, і ми віримо і розуміємо, якраз під час тієї події Благовіщення прийшов Архангел Гавриїл і сповістив їй, що ти станеш матір'ю Божою, ти народиш сина, Божого сина, Месію. Вона запитала, спочатку здивувалась, але не так злякалась, як Захарія, хоча Захарія був теж святий, це батько Івана Хрестителя. А вона сказала, як це станеться, адже я мужа не знаю, і Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе. Ось. І вона сказала, я раба Господня, хай станеться мені по волі Його. І ми так розуміємо, що відразу Дух Святий зійшов на неї, і вона зачала в утробі. Це чудо. Одне із чудес, а що таке чудо? Це, на наш погляд, якби нібито порушення законів природи. От, тобто закони природи змінюються в таких важливих моментах. І ми бачимо, що навіть при народженні Діви Марії неплідні батьки народили. Бог втрутився, теж явив свою силу, теж чудо. От, від неплідних батьків народилася та, яка народить дівою. Це ж теж чудо. Чудо. Ось, і народила Божого Сина. Тому от Бог втручається і являє чудеса в такі важливі моменти біблійної історії. От ще, от, власне, глядачі цитують Архангела Гавриїла: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Да, це було таке привітання. І привітання «Радуйся» – це було типове привітання.
радуйся, так як ми кажемо, добрий день, вітаємося. В той час так віталися. Так, віталися, радуйся, радій. І це часто слово звучить в наших акафістах. А благодатна – це вже особливе слово, що вона знайшла благодать у Бога, вона особлива. Господь з тобою – це теж було традиційне побажання таке, що хай Господь буде з тобою. Але в даному контексті воно теж звучить по-особливому, тому що Архангел сповіщав, що вона особлива, що вона обрана стати матір'ю Божою. Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Ось, це теж особливі такі слова привітання, які визначають, що Діва Марія – це непересічна особистість, що вона особлива, вона Мати Божа, от, велика свята, яка обрана на цю місію, яка обрана нести цей хрест. Ось тому це привітання, яке, по суті, повторила Єлизавета, праведна Єлизавета, матір Іоанна Хрестителя, от, вона сказала: «Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого», повторивши слова ангела. І бачите, тут іде порівняння навіть: «Ти благословенна», а слово «благословенна» означає «достойне прославлення», «достойне прославлення плід утроби твоєї». Ось, то ясно, що Діва Марія, ці слова нам показують, це місце Святого Писання показує про її особливість, от її, те, що ми її шануємо як Матір Божу, як святу над святими. От ми не тільки шануємо її за те, що вона народила Спасителя, хоча це вже величезне, але за те, що вона така свята, що цього сподобалось. І більше того, вона зараз є нашою матір'ю, і ми віримо, що коли Спаситель помирав на хресті в особі Іоанна Богослова, апостола, він усиновив всіх нас Діві Марії. Сказав: «Це твоя мати, це твій син». І в особі його він всіх нас усиновив, і вона наша мати, і церква так і вважає її духовною матір'ю. Ось тому це привітання Архангела говорить про цю особливість Діви Марії, що вона особлива людина для нас. Отже, якщо уявити, якби в цей час сталося щось подібне, напевно, всі також сприймали б це дивом. Чи описує Біблія, як тоді сприймав люд ось цю новину, що є непорочне зачаття, що немовля незвичайне, що це прийде Спаситель? Біблія не описує, але ми можемо аналізувати і розуміти, які були настрої в тому суспільстві. І ми читаємо в Євангелії, що Йосип хотів відпустити Марію. Чому? Щоб її не побили камінням, оскільки вона, будучи заручена, вагітна. Ось. І він думав, що її зведено, що вона мала зв'язок з чоловіком, перше, що він подумав, але будучи праведним, будучи смиренним, Йосип хотів її відпустити. Тобто, не щоб не було ганьби для Діви Марії, і щоб за законом Мойсея, за такий гріх, якщо вагітніла до шлюбу від заручин, то могли каменувати, побити камінням. І щоб цього не сталося, він хотів її відпустити. Але ангел йому сказав у вісні: «Не бійся прийняти Марію, твою жону, бо зачати в ній від Духа Святого». Він повірив і прийняв. От, а оточуючи, я думаю, гадаємо, можемо аналізувати з тих настроїв, ставили, звісно, недоброзичливо до цього. Їй було дуже непросто. І спробуй всім доведи, що це від Духа Святого. І навіть це, ось, тому це була вагітність така, якби незапланована. І ясно, що були, напевно, і насмішки, були і нерозуміння цього, несприйняття. Ось, і це було не просто для Діви Марії. От. А вже про народження Спасителя довідались, коли прийшли три мудреці, і довідалась велика кількість людей, тому що стривожився, написано, Ірод, і з ним весь Єрусалим. Тобто всі були в курсі справи, і всі знали, коли на 40-й день Спасителя принесли. От. Але люди потроху за своїми житейськими справами не сприйняли це як прихід Месії. Ось. А про це тільки окремі люди
це сприймали і берегли. Оце були мудреці, які прийшли, це були пастухи, ось це люди, які так само Симеон і Анна, які зустріли на 40-й день Спасителя ось в храмі. От. А після цього довелося втікати в Єгипет. Ісусу Христу, будучи він ще немовлятком, Марії з Йосифом довелося втікати в Єгипет від переслідування Ірода, тому що він так це сприйняв як загрозу для його трону. Він думав, що це буде земний цар, от, і скине його, відповідно, дав наказ знищити. От. Тому так сприймали прихід Спасителя, і так сприймали вагітність Діви Марії, гадаємо, в тогочасному світі. А що було далі із, власне, земним життям Марії в той час? Чи пишуть щось про це? Це не описано в Євангелії, але ми можемо теж припустити, аналізувати, що вона жила звичайним життям, непростим життям. Взагалі, все життя її було непросте. І та її любов з дитячих років до Бога і людей, вона... А що таке любов? Це не щось романтичне в даному випадку, це жертва. От та її жертовність, турбота про нас, яка і досі продовжується, тому що вона молиться за нас, вона наша заступниця. Та любов її проявлялася тоді в тяжкій праці жіночій, тому що не було пральних машин, не було плити. Все це була ручна робота жіночі, принести води, попрати, зварити їсти. Ось виховувала Ісуса Христа, свого єдинородного сина, первенця. Ось. І, відповідно, спостерігала за ним. Коли Ісусу Христу було 12 років, він, ми знаємо, з Євангелія затримався в Єрусалимському храмі, вони прийшли на свято, повертались, думали, що він іде, серед дітей десь грається. Він залишився в храмі і показав перший раз свою мудрість божественну, почав розмовляти з мудрецями, з книжниками, які дивувались, як це він не вчився і знає такі божественні істини. Він спілкувався з ними і сказав: «Мені належить бути в домі мого отця». От, тому, чому ви дивуєтесь, сказав він до своїх батьків, де я загубився, мені належить бути в домі мого отця. От. І взагалі її життя Діви Марії непросте, і ми маємо ікону семистрільна, яка ілюструє ті слова, які сказав праменний Симеон, коли на 40-й день принесли Спасителя в храм, що меч прошиє тобі душу. І тяжка була доля. Взагалі, ми бачимо навіть з подій цього свята, що все добре і святе в людини дається тяжким трудом, великим подвигом. От Йоаким і Анна, вони чекали, молились, надіялись, терпіли поневіряння, насмішки і народили. Але народили кого? Діву Марію. От. Так само і Діва Марія, її життя було нелегким. Ми її прославляємо, ми молимось до неї, просимо її молитов, але життя її було непросте, і семистрільна ікона зображає сім мечів, які спрямовані в її серце. Тобто сім – це означає така повнота певна, що стільки страждань вона перенесла. І втікала в Єгипет, і тяжко працювала, і переживала розлуку зі своїм сином. А найбільше те, що коли син її помирав на хресті, а архангел Гавриїл сказав, що твій син буде царем. От вона теж, як пояснює нам преподобний Силуан, не зразу все розуміла, не зразу всі ті, щодо місії свого сина, всі ті істини розуміли, не відразу, але поступово розуміли. Ось тому їй було боляче, відповідно, звісно, що коли її невинний син помирав в страшних муках, був фактично на її очах закатований, ось, але коли він воскрес, він матір сповістив, от, не ридай по мені, мати, от, тому що твій син воскрес із гробу. Ось, тому життя її було непросте, і ми так само за це її любимо, що це її така любов по відношенню до нас. Вона наша мати, вона кожного з нас знає, за кожного з нас молиться, про кожного з нас піклується. От. А наше ставлення до неї повинно бути як до матері. Тобто її не засмучувати, шанувати, слухатись. Вона нас спрямовує до Ісуса Христа, брати з неї приклад, надихатись нею. От. Ми не можемо стати такими святими, як вона, але ми можемо нею надихатись. От вона мала величезне смирення, і нам треба проявляти і терпіння, і смирення, і повагу. Вона мала віру величезну, подвиг такій любові. І ми надихаємося, от, просимо її молитв і її прикладом надихаємося в християнському житті. Тому ми її шануємо як духовну матір, от, як святу над святим, як маму нашого Спасителя. Отче Андрію, а от ще кажуть, народженням Христа Марія врятувала
людство від такого собі падіння. Що це мається на увазі? Чи це людство дійшло вже до такого гріхопадіння? Чи це якісь діяння людей на той час? Після гріхопадіння перших людей відбувся розрив з Богом. І відбулася така катастрофа, що в наших душах відбувся той переворот, який досі ми наслідки отримуємо. Це називається перворідний гріх. Але перворідний гріх – це не вчинок перших людей, а це той наслідок, який нам передається від Адама і Єви в спадок кожній людині. Але Христос прийшов перемогти цей стан наш відпаду від Бога, помирити собою нас із Богом. І от для цього послужила Діва Марія. Для цього, для справи спасіння. Це не те, що саме в той час найбільше людство зіпсувалось перед приходом Спасителя. Але Спаситель прийшов саме тоді, коли могла народитись така свята діва, яка б могла стати його матір'ю по плоті, тобто по людській природі. Вона дала свою плоть йому, от, і він як син народився від неї, як людина, прийняв від неї людську природу. А Божа природа в нього, відповідно, вже є як божественна. От, тому Діва Марія грає роль в нашому спасінні. От, і саме це свято сьогоднішнє, воно відкриває церковний рік. Церковний рік починається з вересня. Це грецька традиція. Колись Новий рік був в вересні. Діти йшли до школи, починався церковний рік. І перше велике свято, яке розпочинає, це народження. Тому що з цього все почалось. Народження Діви Марії. От, а після цього благовіщення, після цього Різдво Христове. От, і так церковний рік іде. Ці цикл свят річних великих от, розказують нам євангельську цю церковну історію. От, тому Діва Марія послужила справі нашого спасіння, що прийшов Спаситель, от, взяв на себе наше тіло, його освятив, провів через страждання і своїм народженням, життям, проповіддю, служінням людям, смертю своєю, воскресінням, вознесінням на небо, зійшестям Духа Святого, заснуванням, тобто, церкви на землі, громади християнської. Спаситель послужив тому, що ми маємо можливість спастися. От якщо ми віримо, якщо ми охрещуємося, стаємо християнами і живемо християнським життям. Якщо ми спасаємо свою душу, тобто спасти означає визволити максимально від гріхів і з'єднати з Богом. От, і для християн це найважливіше завдання в житті – от, спасти свою душу, з'єднатися з Богом, бути йому угодним, от, бути вічно, тому що Бог пропонує нам вічне щастя, бути вічно з ним, не тільки на землі, не тільки при вирішенні якихось земних питань, а вічно бути з ним. От, і це найвища мета. Але знаємо, що не всі релігійні течії так шанують Богородицю. От деякі вважають її простою жінкою і не вбачають якоїсь святості у її постаті. От можете це пояснити, чому так? Бачите, різні релігійні організації, вони які відступили від Церкви Христової Православної, там є різне спотворення істини, відступи певні від істини в тій чи іншій мірі. От. І істина про Богородицю, вона тісно пов'язана з постаттю Ісуса Христа. І ми бачимо, з вами сьогодні згадували слова, от, коли прийшов Архангел Гавриїл, він сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». От. І так само, коли Єлизавета привітала, вона сповнилася Духа Святого. От, це була свята жінка, само собою. А ще, говорить нам Євангеліє від Луки в першому розділі, вона сповнилася Духа Святого і сказала: «Благословена ти між жонами, і благословений, достойний, прославлений, ти достойний, прославлений, і плід утроби твоєї». І каже: «Звідки це мені, каже Єлизавета, що мати Господа мого прийшла до мене? Звідки мені ця честь? Звідки мені ця велич?» От. А вона не сказала, що чи Архангел Гавриїл не сказав, що ти звичайна дівчина, от, але ти народиш Бога. Не може так бути. От. Тому багато пророцтв є, і ми згадували з вами, в райському саду було сказано перше пророцтво про Діву Марію. Багато пророцтв таких непрямих, прообразів. От, і
Це неопалима купина, кущ, який горів і не згоряв, це теж. Тобто Діва Марія прийняла в себе Бога і, так би мовити, не згоріла. Оце божество не опалило її. І драбина Якова, який бачив драбину, видіння таке, йому приснилось. І він сказав, це місце святе, поставив камінь на тому місці, вилив оливу на нього, щоб його позначити, що це святе місце. А ця драбина, це по якій зійшов до нас Ісус Христос, це образ Діви Марії. Ось, ворота в храмі, як сказав Соломон, через які ніхто не входив, тільки цар. Ось, і багато інших прообразів Діви Марії. І, зокрема, якщо ми, тому от ті конфесії, які не глибоко знають, на жаль, Святе Письмо, вони його знають широко, можуть навіть знати на пам'ять, але саму глибину розуміти можна тільки в церкві. І от, уважно читаючи, ми бачимо, що і Архангел Гавриїл говорить, і Єлизавета про особливість Діви Марії, про те, що вона Божа Мати, що Мати Господа прийшла, Мати Месія, а Месія – Син Божий, ми віруємо в Нього як Божого Сина, в Бога і людину. От тому, звісно, що це не може бути звичайна жінка. От. А це свята над святими, яка вмістила в себе Бога, якого не вміщають небеса. І тому ми шануємо її вище небес. Але шануючи її, ми шануємо Бога, який прославив, який від неї народився. От, шануючи святих, тому що деякі люди, не розуміючи деякі напрямки, не розуміючи, що кажуть, що ми, шануючи святих, що святі нам Бога заступають. Навпаки. Сказав цар Давид, дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, що святі нам відкривають Бога, вони нам являють в своєму прикладі життя, в своїй святості, от, яку вони здобувають великим подвигом і отримують дар цієї святості від Бога. Це, бачите, навіть в сьогоднішньому святі ми бачимо цю синергію, таке грецьке слово «співпраця». З одного боку, Яким і Анна, вони були, вони терпіли поневіряння, вони вірили, надіялись, молилися багато років. От, так само, наприклад, і Авраам 25 років чекав свого сина Ісака. Обіцяно було йому, і він 25 років чекав. От, вони чекали, це був подвиг величезний з їхнього боку. З іншого боку, Бог втрутився і неплідна народжує. От. Тобто, так само наше спасіння. От святі отці пояснюють смисл сьогоднішнього свята, його зміст в тому, що наша неплідна людська природа пошкоджена гріхом, щоб принести добрі плоди любові, праведності, віри, благочестя. Вона повинна, по-перше, ми, як люди, повинні звершувати християнський подвиг, ми повинні всім життям линути до Бога, а Бог, в свою чергу, дає цей дар, тому це подарунок його спасіння, єдність із Богом, його не можна заслужити. От, заслужити, напрацювати, так би мовити, але можна тільки виблагати, але виблагати не одними словами, а всім своїм життям. От, тому ми бачимо, що так само в Діві Марії її святість поєднана з її особистим подвигом і ясно, що даром від Бога, величезним цим даром благодаті, якою він наділив її. Ось. Отже, мабуть, саме тому так багато іконописців зображують Богородицю на іконах, власне. Як пояснити той факт, що чимало людей знаходять зцілення, коли моляться перед іконами Божої Матері? І чи відомі вам такі історії, чи, можливо, люди, яким ви довіряєте, розповідали вам про це? Є таких багато випадків, і це... Ми, бачите, ми християни, ми ставимо перед собою в першу чергу зцілення духовне наше від гріхів. Це найбільше чудо, коли грішник починає каятись, починає міняти своє життя, тому що покаяння – це спосіб життя християни, постійна переміна себе. От, це найбільше те, про що ми просимо, оці духовні дари. І, звісно, відбувається зцілення фізичні. От, тому що, що таке образ, що таке ікона? Це святиня. От. І коли Бог давав заповіді Мойсею на горі Хорив, він сказав, дав також вказівки про побудову храму. От, що храм – це святиня. Це був скинія, такий похідний храм перший. Сказав про ковчег, така скриня особливо. Це теж там зберігались дошки, на яких камені, на яких скрижалі, на яких були написані заповіді. Стамна, жезл Аарона, стамна з манною. От, пізніше вже зберігались, це була така велика святиня. От, тому і з самого початку в вибраному Божому народі були святині матеріальні. Що це таке? Це та річ. І так само храм був святиний. Цар Давид говорить, увійду в дім твій,
п'ятому псалмі, поклонюся храму святому твоєму. От, і Бог нам допомагає за посередницем святині. От. Наше неправильне шанування святині може перетворитися від ідолопоклонства, коли ми думаємо, ставимося до святині як до амулета, думаємо, там хрестик, я там почеплю, ще щось, і буду робити собі, що хочу, а хрестик мене охороняє. Це неправильно. Бог нам допомагає через святиню, але при умові нашого благочестивого життя. От. Тому дуже важливо, святиня зміцняє нашу віру. От. І є ікони древні, а є ікони не дуже древні, прості, от, які, от я бачив оновлені ікони, проста літографія, тому що думають, що там якийсь секрет закладений у фарбі, тому подібне. Ні, зовсім ні. Проста літографія, прикрашена фольгою. От. І ікона виглядає оновлена, вона так ніби випалена вогнем. Але завжди по краю ікони залишається, якою вона була. От вона була темною, а вона світлішою посередині. Оновлюється ікона, є таке явище. Ось. І звісно, що при молитві перед іконою, тобто при в присутності цієї святині, віра людини зміцняється. От ми розуміємо, що ми молимося не до ікони, а перед іконою, до того, хто на ній зображено, звертаємо свої прохання. От, і людина отримує, якщо має віру, якщо в цій вірі вона розвивається, якщо має прагнення до Бога, і якщо на те є Божа воля, щоб вона це отримала, що просить, людина отримує, відбувається чудо. От, часто відбувається чудо, тобто те, чого те неочікуване, здається неможливе, але Бог дає це по молитві. От, в нас є Холмська ікона Богородиці, яка сьогодні теж вшановується, і храм Холмської ікони Богородиці в місті Луцьку, і сам оригінал ікони знаходиться в музеї. Ось. І це древня ікона, древня святиня, яка надихає, хоч вона трошечки якби часом пошкоджена, але вона нас надихає, і ту красу все одно свою зберігає вона, не дивлячись на ці пошкодження, зберігає свою красу духовну. Ось. І от в такий спосіб ікона нам допомагає зміцнити свою віру. Але залежить від нас, від нашої віри, від благочестя, від того, для чого ми це просимо. От, і людина отримує. І від щирості молитви. Так, безумовно, безумовно, від щирості молитви. Отче Андрію, і не були б наші українці українцями, якби на кожне релігійне свято не було б якоїсь народної прикмети. Знаємо, от інтернет каже, що сьогодні жінкам не можна сперечатися і лаятися зі свекрухою, інакше відносини зіпсуються надовго. Як ви ставитеся до таких прикмет і взагалі як пояснюєте їх існування? Я думаю, що невістці свекрухою не варто сваритись. Не тільки сьогодні, а взагалі. Ось. І, ну, прикмети є народні, вони деякі трохи смішні, деякі повчальні, от, пов'язані святами, не пов'язані. От, наприклад, не переступай через віник, бо буде сварка. Ясно, якщо віник лежить серед хати, безпорядок, значить, треба цей порядок наводити. Ось, чи там розсипав сіль, буде сварка, сіль була дорога, вона от зараз в певні моменти дорога. Ось, тому, ну як ставитись до цих прикмет? Є такі прикмети, які, ну, зовсім нас відводять від суті і шкідливі. От, наприклад, пов'язані, от ми недавно святкували усікновення голови Івана Хрестителя і напридумували, що в цей день не можна різати ножем на згадку про усічення голови, не можна їсти або різати круглі предмети, там кавун, капусту, тому подібне. Все, що схоже на голову. Так, все, що схоже на голову. Але це, бачите, це шкідливо. Таке вірування, придумане людьми, воно чим шкідливе? Відводить нас від суті. Тому що хто такий Іван Хреститель? Він нас закликає до покаяння. І йому догодити ми можемо покаянням. Ми можемо тим, що ми, наприклад, от ми собі вирішили в храмі нашому в цей день, давайте собі поставимо таке завдання, ні з ким сьогодні не сваритися. От, і ми в цей день прийняли на парафії таке рішення. Давайте цим послужимо Івану Хрестителю. Не тим, що, а я якби кажу, як би я звершив літургію? Просвора кругла, а я її ріжу ножем, копієм. От. Порушуєте прикмет. Так, і не міг би звершити літургію. От. Тобто це надумане, а воно шкідливе. Інколи шкідливе, коли воно відводить нас від суті. Бо суть, вшанувати як ми можемо Івана Хрестителя? Коли ми
міняємося до кращого. От це йому приємно. Він радіє на небі за нас. А коли ми щось кругле ріжемо чи не ріжемо, це абсолютно не стосується. Але це придумали, бо раз була відрізана його голова, значить, давайте кругле не різати. І воно трошки, воно шкідливо, воно відводить від суті. От. Дивіться, отче, от в нас кажуть, там кожне свято чи будь-яка неділя краще нічого не різати. Це є в цьому якась суть? Чи це теж придумане? Придумане, думаю, тому що заповідь говорить, 6 днів працюй, 7 присвяти Богу. От ми в неділю, в воскресний день йдемо на літургію. Є ревні християни, які ходять навіть в суботу. В суботу служиться в храмах, там міських, наприклад. І в свято. Ми йдемо в храм і цей першу половину дня присвячуємо молитві. Це дуже важливо для нас, які в храм приходимо, тому що ми отримуємо благодать Святого Духа. Ми приходимо в колектив, ми маємо підтримку, ми вчимося чомусь в храмі, ми молимося спільно. Це дуже важливо, така, особливо зараз, в цей тривожний час, коли триває війна, ми в храмі згуртовуємося, ми відчуваємо плече один одного, от ми бачимо однодумців. І це важливо для нас, цю заповідь Бог дав для нас, це четверта заповідь із 10 заповідей старого ще заповіту. Тобто ті, які, ну, такі мінімальні заповіді, які треба дотриматися обов'язково. Але вона рівно важлива заповіддю «Не вбивай, не чини перельбу». Всі заповіді однаково важливі, говорить нам Святе Письмо. От, і коли ми її дотримуємося, то ми і для того дала заповідь, що ти в цей день не працюй. От ми в цей день не працюємо, а ми присвячуємо Богу. Ми можемо читати Святе Письмо вдома і так далі. Тобто ми не робимо якусь роботу, звичайно, земну, яка нас відволікає від Бога. От. Але ми можемо в ці дні займатися ділами милосердя. Ми в інші дні зайняті, піти до людини, яка потребує нашої допомоги, і помити її підлогу, і принести їй продукти. От. Здається, це виглядає як робота, але це діла милосердя, це наша допомога. І тому це схвально. От. Тому людина не працює. А там вже різати, не різати, часто запитують, чи можна в цей день вишивати, чи в'язати, чи навпаки. От. Це вже такі фольклорні моменти, це народна творчість. От, важливо, ми треба знати, що ми це чому не працюємо? Тому що присвячуємо Богу. Але ми можемо працювати, коли при крайній потребі, коли треба комусь допомогти терміново, от ми можемо це робити. От. А так цей день присвячується молитві, ми відволікаємося своєї від буденності. От, ми підносимо очі до неба. І тому от така заповідь. А вже далі вже похідні, народ вже далі додумує щось там не різати, не в'язати, не ще щось не робити, свекрухою не сваритися. Свекрухою не треба сваритися взагалі. Ні з ким не треба сваритися, так. Да. Отже, нині ще в День Різдва Богородиці весь світ відзначає Міжнародний день миру, якого нині так хочуть всі українці. От, власне, Світлана пише, як ви думаєте, коли настане мир між росіянами і українцями? Мир настане, ну, між росіянами я не знаю і українцями коли, але на нашій землі настане мир після перемоги, яка буде дуже скоро. Перемога над агресором, над фашистом. От, він буде вигнаний з нашої землі, ми в це віримо і всі зусилля прикладаємо. І тоді настане мир. От, ми вступимо до Північно-Атлантичного альянсу, будемо захищені. От, а інакше нас чекають війни протягом багатьох десятиліть і століть з нашим північним сусідом, з цим агресором. От, тому а мир настане, коли по-християнськи настає мир, коли люди миряться, тобто каються, коли написано перед тобою «кається той, хто тебе скривдив», ти його прощаєш. От, хоча по такому загальному закону не залишаєш, буває без покарання. От, наприклад, якщо людина вчинила кримінальний злочин по відношенню до нас, ми її прощаємо, але в в'язницю вона сідає, тому що вона це і карає суспільство, ізолює, і виносить як покарання, так і ізоляцію чинить. От, тому мир може настати після покаяння. Покаяння – це переміна. Коли той народ ось переміниться, тоді можливо. А ми прагнемо миру на своїй землі в даний час, виганяємо жорстокого ворога, от,
тих істот, які прийшли, язик не повертається назвати їх людьми, прийшли на нашу землю і чинять такі страшні злочини. От. І мир буде на нашій землі після перемоги, після того, як ворог буде знищений, вигнаний геть. Знаємо, не можемо оминути цих подій, що сьогодні президент РФ оголосив мобілізацію, тобто, щоб ще більше таких істот відправити на українську землю. І от після цього, власне, виступив патріарх Кирил. Давно він не з'являвся в публічному просторі. І от я процитую його заяву. Він виступив з такою промовою, закликав росіян не вважати українців ворогами. Ми знаємо, яка небезпека нависла над українським народом, який намагаються переформатувати з частини святої єдиної Русі, зробити державою противною цій Русі, ворожою по відношенню до Росії. Дуже важливо, щоб в наших серцях не виникало відчуття, що там ворог. Як ви вважаєте, що патріарх Кирил хотів донести, хотів взагалі сказати ось цим текстом? Ну, я думаю, що Гундяєв, він знає, що відбувається на нашій землі. І ця його заява – це є лукавство. От, лукавство, тобто брехня. От, а батько брехні написано в Святому Письмі – диявол. От, тобто він служить такою заявою своєму батькові. От, тому що він знає прекрасно, він каже, що нас хочуть переформатувати. Нібито ми, от чомусь так Московія завжди хоче нас представити такими, що ми не маємо власної думки, що нас хтось хоче. Захід такий колективний нас хоче настроїти вороже проти, щоб ми не були братніми народами. От, ми маємо свою думку, ми йдемо своїм шляхом. І Московія, вона ж не тільки проти нас воює, це тут такий агресивний, ну, не народ, скажу, збіговисько таке агресивне, яке воює дуже проти багатьох народів, воює гібридно, як ми розуміємо сьогодні, і навіть вибори в США втручаються, то що казати вже про інші країни. От, воює проти всіх своїх сусідів. Тому ця заява, нібито якась є єдина Русь, от, це знову ж таки частина проповіді руського міру, так званого, яке є єретичне вчення про те, що є якийсь такий один руський мір, і це частина імперської політики, яка звершується через церкву. От, тому, що ж тут сказати, брехня і все, чергове лукавство, ось, якого ми не приймаємо, тому що краще хай він звернеться до свого президента, до свого народу, до своєї пастви і скаже, що не вбивайте українців і залиште їхню землю, не загарбуйте її, не вбивайте, не гвалтуйте, не крадіть дітей, от, не руйнуйте мирні об'єкти інфраструктури, будинки, не паліть, от, не несіть весь цей жах. Фактично Гундяєв, він апологет, тобто захисник фашизму, чистому вигляді, який зараз звершується проти нас. Геноцид і фашизм. От, це класичний фашизм російський, який зараз діє проти нас. От, а очевидно, Гундяєв його оправдовує, от, що це ми боремося за єдину Русь і тому подібне. Вони хочуть, щоб ми принести нам свій рівень життя, але ми бачимо, що Росія живе в злиднях, переважна частина Росії. То для чого нам це? Для чого нам таке братство? Братство – це коли партнерські відносини, а не відносини господар-слуга. Вони нам завжди нав'язують відносини господар-слуга, що вони господарі, а ми їхні слуги. А ми вільний народ, і ми цього не приймаємо. І скоро ми їх переможемо з Божою допомогою, тому що Бог на нашій стороні, тому що Бог на стороні добра і світла. От, і добро, і світло переможе. Інакше бути не може. Інакше б Христос не воскрес. От, добро завжди перемагає зло, і тому ми чекаємо швидкої перемоги нашого народу і наших воїнів над страшним цим жахливим, лукавим, підлим ворогом – російськими фашистами. Знаєте, що пригадала, вони часто кажуть «Велика і духовна Росія». Чи залишилася там ще, власне, якась духовність? Ну, напевне, ця війна, вона показала їхню духовність, ось, і ці прояви цієї духовності. Якісь, можливо, окремі люди є свідомі там, які борються проти системи, протестують, а основна маса людей, ми бачимо, але не можна їх оправдувати. От оправдують, кажуть, що вони під впливом пропаганди, от.
Це не є оправдання. Якщо людина хоче бути під впливом пропаганди, вона підпадає під цей вплив. От, якщо зачіпаються ті струни, агресія, така зневага до інших народів, яка в них толерується весь цей час і набагато давніше, то якщо людина такою стає, значить це її відповідальність. Кожен особисто відповідає перед Богом за себе. От, і тому той народ московський, ось він відповідає цілком за цей свій колективний гріх фашизму, от, який вони підтримують. І це людиноненависницька ідеологія і людиноненависницькі дії страшні, які нам допущені от, в нашій країні. От, але ми віримо, що швидко від них позбавимося, в тому числі з Божою допомогою. От, в нас героїчний народ, героїчні воїни, волонтери, капелани. А ще ми віримо в допомогу Божу. От, крім того, що люди щоденно звершують свій подвиг, і Бог втрутиться, так як неплідні Йоаким і Анна народили Діву Марію, відбулося чудо, так і відбудеться чудо. Тобто ця армія, яка має і ядерну зброю, і в 20 разів перевищує нас за кількістю зброї, вона буде знищена і вигнана з нашої землі. Так як колись Давид побив Голіафа. Велетня такого, оце біблійний сюжет теж, він зараз актуальний, старого заповіту, що як він йшов, каже, я йду з вірою, за правду, а Голіаф був загарбник, і він був могутній, і вірив в свою могутність, але Бог допоміг Давидові, і він спритністю своєю переміг цього страшного ворога, так само і ми, український народ, переможе агресора. От ще Бог вчить пробачати, не тримати зла, любити свого ближнього. Як зараз в такий страшний час війни можна дотриматися цієї заповіді? Пробачати не означає дозволяти себе кривдити. От. Більше це стосується особистісних відносин. Коли ворог напав на землю, то ми його знищуємо. Це тобто на нашу землю. Любов вже не може йтися? Ні, може йтися, якраз любов і полягає в цьому знищенні, як це не дивно звучить. Тому що ми із двох зол вибираємо менше. От. Кажуть святі отці, що коли перед тобою два добрих варіанти вчинки, вибирай більше. А коли два зла, вибирай менше. Тому що коли ти стоїш і прийшов ворог. От, на нашу землю нищить, чинить страшні злочини, які в нас є два виходи: або здатися і дозволити це робити, або нищити його, виганяти, що і успішно роблять наші воїни. От, ясно, що це вбивство людини, це недобре, але заради того, ну, бачите, ми їх і не називаємо людьми, от, а ми ж, коли вірус попадає в організм, ми теж його знищуємо. От, це вже настільки вони стали носіями зла, настільки осатаніли, що вже вони собою являють як якісь шкідників, яких ми там мишей нищимо, тарганів і так далі. Так само і тут. От, тобто вони вже, це є... А прощати – це означає не тримати зла, не стати схожими на них. От. Ненавидіти їхні вчинки, але не їх самих. Хоча це дуже важко, в даний час дуже важко. І всі люди переживають, і мирні жителі, і дуже важко кажуть, і часто на сповіді це постійно зараз я чую, що важко не проклинати, важко. Важко, от. Але ми не повинні стати схожими на них, не перетворитися в них. От. А розуміти, що ми знищуємо зло, яке втілене, прийшло у вигляді двоногих істот, прийшло на нашу землю, і ми це зло повинні знищити, інакше вони будуть нищити наших людей і нести це зло, вони його несуть. От. І ми протистоїмо цьому злу, і це правильний і цілком біблійний вибір. Ми захищаємо свою землю, своїх людей. От. І повинні прощати, тобто розділяти зло і людину, зло ненавидіти, а людину намагатися не ненавидіти. Але коли сказано в Євангелії, коли людина кається перед тобою, просить прощення, ти прости. От. Але ж вони не каються, вони не просять прощення. От. Вони агресивно на нас нападають і нищать нас. І ми їм протистоїмо. А прощати – це не тримати зла, хоча це дуже важко в даній ситуації, в даних сьогоднішніх реаліях, коли ми бачимо стільки жахіть, які вони чинять. От, але все-таки ми повинні по Євангелію зла не тримати. Не тримати ненависті, не перетворитися на них, не мати за мету там, знищити їх там, за межами, хоча вони самі себе знищать. Вони самі себе знищать, і та мобілізація
про яку оголошено, це черговий етап до їхньої руїни швидкої. От. Тому що біржа обвалилася, російська, найкрупніші компанії, Росія втратила в перший день мільярди доларів після цього рішення. І це буде, це вже початок краху. Я таку маю надію велику, що це дуже швидко все припиниться. От, тому що буде крах. Буде крах агресора і, відповідно, наша перемога. От. Щиро віримо, що перемога буде вже незабаром, і знаємо, що Бог точно на стороні добра. Отже, Андрію, дякую вам за цю бесіду і за те, що завітали до нас. І я вам дякую. І дякую нашим глядачам, що були з нами. Гостем нашої програми сьогодні був священник Андрій Родченков. Традиційно у студії з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних. Не переставайте вірити у нашу перемогу та всіляко її наближати. Побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».